Не впорався з керуванням та в'їхав у стовп. Смертельна аварія сталася у Кальмуському районі. За попередньою інформацією, 35-річний водій іномарки перевищив швидкість та врізався в електроопору. Удар був такої сили, що чоловік застряг у власній автівці. Постраждалого визволили рятувальники, але зберегти життя лікарям не вдалося. Він помер у швидкій. Стовп повністю під корінь знесли, підв'язали зараз. Комунальники, да, подвязали, чтобы он не упал на прохожих. Сейчас будут демонтировать.